89, от я можу ходити. Я її в нас коліс під'їзду ходилася, я з ним розмовляла. Прийшов він уже на збори до нас, то я з ним розмовляла. Дмитро, звати. Знайомиться так, щоб повідомити. Питання наступні. Ну, знаю, що коли була зустріч перед ще ремонтом, коли домовлялися, було питання, ну, була домовлення, що з нас фарба і оліва, а решту від Жека. Якщо, з ким я вчора розмовляв про телефон? Але ми вирішили з мешканцями зіграли. Скажіть, я вчора вам чітко сказав, що ви тратьте свої гроші на шпаклівку і на цей, щоб робота не стояла, а потім ми докупимо фарбу. Так, ви не тратьте, просто ми... Слухайте, але я ж якщо вже почав, то я не кину на півдорогі, зрозуміли? Я ж вам казав, щоб робота не стояла, то ви поки купіть шпаклівку, а якщо не буде хватати фарби, то ми... Мене не треба знімати, пані. Ну, я журналіст, я маю право мене знімати. Мене не маєте ви права без мого дозволу знімати. Ні, зрозуміли? Ви виконуєте обов'язки, ви як директор комунального підприємства. Я ще раз кажу, мене можна знімати. Мешканці дозволяють, вони прийшли на прийом до вас. Мене не можна без дозволу знімати. Вас можна. Не можна. Бо ви при виконанні своїх обов'язків. Не можна, я в кабінеті буду, я в коридорі. Є рішення виконавчого комітету Луцької міської ради. Так. Від 5.06.13 року, номер 319/1. Про тарифи на послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, що надається житлово-експлуатаційним підприємствам, то і ЖКМ. Тут пішли, вирішили встановити для житлово-комунальних підприємств 2, 3, 7, 11, товариство МЖК і так далі, тому подобне, так? Ці тарифи, далі. Пункт 2.1. Це для мене продовжити вести, вдумайтесь, побудинковий облік доходів та витрат, надавати послугу в кожному будинку, в межах коштів, отриманих від власників квартир, квартири на межі, далі споживачі. Що це каже? Що тут жодним чином не написано, що надавати послугу по під'їзду, по квартирно, а написано по будинкову. Друге питання. Пункт 3.2. У випадку, якщо вартість поточного ремонту перевищує суму, передбачену в тарифі, на послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій у зв'язку з додатковими витратами на придбання матеріалів залучати до ремонту матеріали, придбані мешканцями за власні кошти. Скажіть, будь ласка, що порушив директор те, що запропонував вам? Нічого. Скажіть, будь ласка, коли на третьому під'їзді завалився комен, витрата коштів ті люди, які проплатили, пішла за рахунок нас? Значить, ще раз і людина, над якою завалився комен, має на сьогоднішній день 5 тисяч заборгованості. Значить, хай би стояв без комена, в нашому під'їзді ми 100% розраховані за комунальні послуги. І людина, якій зробили ремонт за рахунок наших коштів, чи може ЖЕК піти і міська рада нам на зустріч, щоб потім в судовому порядку з тієї людини відшкодувати кошти, а наші кошти нам зарахувати в рахунок отримування будинку. Зарахувати вам в тариф, де у вас, окрім цієї послуги, є ще 7 послуг, скажіть, будь ласка, яким чином тоді, якщо я вам зарахую ці кошти, так, вони зразу ляжуть, типа, ви вже заплатили ЖЕКу і за прибирання прибудинкової території, раз, і за інженерну мережу, два, і за освітлення місць загального користування, три, і за димові канали 4, то і ЖЕК, якщо це заборонено чинним законодавством раз, і це заборонено круг 2. Чому ЖЕК не може змусити в судовому порядку цю людину сплатити послуги? Які у нас заборонені є? По будинку. І по яких квартирах? Грушевський, 29. На сьогоднішній день Ярик Боржняків, який є в вашому будинку, я подав до суду. Це квартира 17, 20 і 45. Є така структура, яка називається виконавча служба. І тільки вона, і тільки її законами України делеговано здійснювати виконання рішень суду. Тобто вони на виконавчому провадженні. Коли вони виконають рішення суду, це, будь ласка, прийдете через будинок, виконавчу службу, будете її питати, чому вони не сягли. Я не вийшов за рамки своїх повноважень, тому що я ссилаюся тільки на рішення цього виконавчого комітету, де чітко чорним по білому прописано, якщо недостатньо коштів, то залучати кошти мешканців. І я, будучи у вас на зборах,
Ми цього консенсусу дійшли. Я ваші матеріали, вибачте мені, не заношу на витрати вашого будинку. Розумієте? Ні. І не треба мені там, як той казав, підтанцьовувати чи щось розмовляти. Ваші матеріали не будуть закладені витрати вашого будинку. Все, оце ми вас почули, ми дамо мешканцям. Тобто, ваші матеріали, це є ваші матеріали. У нас в місті Луцьку кожен підприємство ЖЕК має вести побудинковий облік надходжень і витрат. Тобто в тарифі на утримання будинку є поточний ремонт. От, витрати на поточний ремонт, які вони закладаються. Немає в тарифі капітальних видатків на капітальний ремонт. Ситуація, коли мешканцям пропонують докупити якісь певні матеріали, вона часто. Якщо, наприклад, підприємство скаже мешканцям, що в них по складовій тарифу, там, де є витрати на поточні ремонти, вони зібрають 5 тисяч гривень умовно, чи там 1000 гривень, і їм вистачить тільки на фарбування одного під'їзду, а на двох там не вистачить, то вони можуть прийти і сказати, ну, якщо ви дофарбуєте, докупите витрати, але перелік, яка там витрат матеріалів, от, тоді вони можуть мешканцями так погодити. А якщо вони цього не роблять, то ну, мешканцям важко повірити, і вони правильно задають питання, а скільки це вартує, а чи в цього тих коштів, які ми збираємо, можливо, їх достатньо, і не треба докупляти матеріали. От, бо можливо, якщо кожен докупляє ті матеріали, то що тоді витрачається житлово-комунальним підприємством, скільки це робиться штатними працівниками житлово-комунальних підприємств, які отримують в інших складових тарифи ті оплати. Тобто тут багато є питань, які через те, через непрозору політику житлово-комунальних підприємств і відсутність діалогу з мешканцями. У будинку є обслуговуюче житлово-комунальне підприємство, яке авансом акумулює кошти, яке саме визначає порядок, що робити, саме виконує ці роботи, саме контролює себе і саме собі звітує. В даному варіанті ну, тут немає механізму замовника і виконавця. Коли з'являється СББ, є замовник, будинок, є конкретний виконавець. Чи це фізична особа, чи це підприємець, чи це ЖЕК, чи це якесь комерційне підприємство, без варіантів. Ну, можливість вибору. І тут руйнується ця монополія, яка в нас є, по суті, монополія ЖЕКів, які, де не створено конкурентне середовище, де на даний момент мешканці не можуть вибрати тих, хто краще виконає ту чи іншу послугу.